Ми вітаємо вас як нашого переможця акції «До дня народження Епіцентра». Виконуємо бажання. Я виграв ноутбук за 26 тисяч. У мене впервые така задача. Дякуємо Епіцентру за те, що виконав наше бажання. Сделали покупку от 1600 гривен в Эпицентре и зарегистрировали чек в интернете. Свое желание написали с мужем, что мы хотим диван новый. Не думала, что осуществится эта мечта наша. Дуже був приємно вражений несподіванкою такою. З Епіцентром мрії здійсняться. Дуже гарний подарунок. Тепер я буду, як кажуть, мультику «Простоквашино» дуже добрий, тому що в мене є велосипед.